Депутати Запорізької районної ради розглянули на сесії три клопотання щодо безоплатної передачі майна та майнових прав Запорізької центральної районної лікарні від Широківської та Долинської територіальних громад, а також від Запорізької міської ради. Витрати йдуть приблизно 4 мільйони на рік за отримання лікарні. Широківська громада запевняла нас, що в них є власні ці кошти. Ми знаємо, що пройшла реформа децентралізації, ми знаємо, що Широківська громада не є збитковою. І, власне, тому я особисто вважаю, що ця громада може утримувати цю лікарню. 35 голосами депутати ухвалили рішення передати майно та майнові права Запорізької центральної районної лікарні до Широківської громади. Депутати також ухвалили рішення створити щодо цього комісію, у складі якої представники Запорізької райради та працівники лікарні. Подання Долинської територіальної та Запорізької міської громад не набрали необхідної кількості голосів. Буде спроба об'єднатися на міжмуніципальному співробітництві з іншими нашими громадами району. Будемо обирати шляхи, на яких ми будемо співпрацювати. Ми вивчили питання щодо сплати комунальних платежів. Це громада, ну, дійсно візьме на себе. Це така сума, яка там навіть 3 мільйони чи 4 мільйони на рік, то наша громада спроможна забезпечити. Вона обіцяє, що вона залишиться лікарнею, бо Запоріжжя, їх представники від мерії, які були, вони сказали, що ми не даємо гарантії, що це буде лікарня. А ця лікарня, яка обслуговує багато людей Запорізького району, найважливіша. І вони дуже переживають, бо вони вклали туди і в її будівлю, в її розвиток. Це були гроші, це було моральне вкладення. І зараз, якщо в них відберуть цю лікарню, і вона вже не стане лікарнею, то побачите, скільки людей залишиться без медичного обслуговування. Я вважаю, що це правильне рішення. Чому? Тому що... Я вважаю, що правильне рішення. Адже в місті вистачає своїх лікарень, які слід ремонтувати. Там своїх турбот вистачає. А Широківська громада дасть цій лікарні те, що не дасть місто. Дуже маленький бюджет зараз у міста, грошей не вистачає. У зв'язку з цим ми ще додали б навантаження місту. Місто доведеться десь забрати, аби щось віддати. А навіщо це робити? Якщо є ті, хто може і надалі її утримати. Нехай утримують. Голова фракції «Єднання» Дмитро Великанов вважає рішення колег передати майно Запорізької центральної районної лікарні на баланс Широківської громади політичним та юридично протиправним. Це рішення фракція оскаржуватиме у суді, повідомив депутат. Щодо центральної районної лікарні, яка знаходиться на території міста Запоріжжя, на вулиці Лікарняній, на Верхній Хортиці. Це перше, що вона знаходиться у місті. А по-друге, що з початку року міська громада, міська рада виділила кошти, приблизно 2 мільйони гривень, на фінансування комунальних витрат на утримання цієї лікарні. От дві причини, з яких рішення про передачу Широківській громаді незаконне. Нагадаємо, рішення зробити подання до Запорізької районної ради щодо передання їм лікарні ухвалили на сесії Широківської сільської ради цьогоріч 23 березня. Цьому передували попередні розрахунки щодо фінансової спроможності утримати на балансі лікарню. 16 червня у комісіях райради відбулось обговорення варіантів безоплатного передання лікарні. Нині медзаклад знаходиться на балансі Запорізької районної ради та обслуговує 27 тисяч осіб. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.